today the conclusion of my interview with well-known surgeon Dr. Viktor Handzyuk about the life, tragic death, and legacy of his daughter, the prominent Kherson political activist Katerina Handzyuk. Viewer discretion is advised, as the images of Katerina's injuries may be disturbing to some viewers. Вони забрали твоє життя. На замовлення інших мерзотників вони стратили тебе. Показово, жорстоко, зухвало, з муками. За 30 срібників. Шкодують? Не думаю. Шкодують, що попалися. Але таке правосуддя. Угода. Прокуратура торгується з вбивцями, як на Східному базарі. А ви є хірург заслужений. Чи ви можете виконувати свою професійну діяльність зараз? Чи це взагалі можливо вам? Як ваша перспектива на життя змінилася? Як ваші погляди змінилися? Скажіть. Ну, після смерті Каті вже пройшло 4 місяці. Я поки що не зміг оперувати. Угу. Тому що хірургічна операція – це є складний, точний процес. І хочеться робити це тоді, коли ти абсолютно впевнений у результаті. Я вийшов на роботу, я консультую, я приймаю участь в операціях. Не хотілося б це залишити просто так, тим більше, що Катя завжди пишалась тим, що я хірург, це завжди розказувала всім. А як змінились мої погляди? Мені дуже хочеться добитись справедливості. Справедливості в покаранні винних, справедливості в подальшому боротьбі з корупцією, справедливості в подальшій боротьбі за демократію України. І хоч часто мені кажуть, що у вас таке покликання, ви рятуєте людей, ви повертаєте людям життя, але в якійсь мірі мене зараз більше мотивує продовжити справу Каті. І я, власне, зараз цим займаюся. А ви принесли сьогодні тут футболку? Хочу показати. Можете пояснити про цю футболку? Ну, на жаль, за останні роки в Україні відбулось напад не тільки на Катю, а на масу активістів. І Катя, будучи в лікарні, дуже мужньо вела себе. І навіть був складний такий, його називали список Гандзюк, в який входило понад 50 людей, які зазнали нападу в Україні за останній рік. Друзі Каті, прогресивні журналісти, юристи, близькі родичі об'єднались у таку незалежну ініціативу громадську, яку назвали «Хто замовив Катю Гандзюк». І тільки завдяки цій ініціативі вдалося і направити в необхідне русло слідство, тому що поліція саботувала його з перших днів. І звільнити ту невинну людину, яку спочатку взяли і хотіли засудити, ніби що він напав на Катю. І заставити наше керівництво, враховуючи і генерального прокурора, і керівництво Міністерства внутрішніх справ, і пана президента, як звернути на це увагу. Тому що всі якісь рухи, які робило слідство, поки Катя була в лікарні і поки вже після її смерті, вони були тільки під впливом громадського тиску. А саме під впливом громадської ініціативи, хто замовив Катю Гандзюк. І коли ця ініціатива створилася, був такий от образ вибраний, де Катя, а що він такий, тут зображений портрет Каті, і в неї було, на жаль, спалене ліва половина лиця, і як символ цього, оця червона така полоска. І ця ініціатива, вона створена не тільки для того, щоб підштовхнути до проведення цього розслідування і добитися правди, а вона створена ще для того, щоб запобігти подальшим нападам, подальшому цьому тероризму, розв'язаному державою, розв'язаною спайкою державою криміналу проти активістів, розв'язаною криміналом проти активістів. Ця спілка, вона закликана
вона має свою метою запобігти. І ми навіть знаємо, що цих нападів вже стало менше по Україні. Так. Очевидно, ну, серед такої суспільний резонанс. І ці зображення малювалися там на стінах, ці зображення вішаються на футбольних матчах. І це як нагадування про те, що Катя пострадала, беручись за правду. Це нагадування нашим можновладцям, що ми слідкуємо за вами, ми заставимо вас все-таки добитись істини. І це нагадування тим, хто десь ще може мріє там в глибині своєї чорної душі щось зробити комусь активісту, що ми не зліземо, що це так не пройде даром. Суспільна думка є, суспільна думка гуртується, є об'єднання, і це як символ цього об'єднання. Ну, дуже дякую, пане Вікторе. Дуже дякую, що ви прибули до Торонто. Дякую. Дякую, що ви знайшли час. Я знаю, що я виглядаю зараз погано, але принаймні мене лікують, і мене лікують дуже добре українські лікарі. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливості правосуддя. Я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, які сталися за останній рік. Хто замовив всіх цих людей? Хто покриває їх замовник? Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. I'm Tanya Stech, and this was Ukraine in the News. Канал 1+1 тепер доступний на Bell International Programming.